Над усуненням наслідків ударів окупанта РФ по Україні 8 травня працюють 350 наших рятувальників. Задіяно 100 одиниць спеціалізованої техніки. Про це сповістив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. У повідомленні йдеться, на Київщині постраждали двоє людей, на Кіровоградщині – одна дитина. Під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури близько 30 житлових будинків, громадський транспорт, автомобілі. У Запоріжжі пошкоджена будівля пожежно-рятувальної частини. Загалом ворог атакував 7 регіонів. У день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Росія учергове продемонструвала світові свою терористичну сутність. Слідчі поліції фіксують кожен воєнний злочин, додав Ігор Клименко. Екстрені служби працюють на місцях.